прогнози зростання цін на паливо закарпатських водіїв не дивують, кажуть, цілком очікувано і навіть вже й звикли. Проте не радіють, хоча їздити не перестануть. Звісно, що прийнято. Ну, мені без різниці, в принципі. На якому виді пан? На дизельному їжджу. Це робоча машина, ну, по-різному буває. Ні, не вплине. Чув, ну, як сказати, що діло в тому, що вона і була висока, а потім упала ціна. Ну, звісно, що всі проти цього. Ну, якби хотілося б, щоб вона якби, ну, стабілізувалася, десь упала ниже. Ну, бо я ж не тільки це, як кажуть, водій цієї машини, я ж ще їжджу на фурах, так що я думаю, що воно все буде складуватися товарне, типу, ну, як це називається, ну, типу, в ціну товарів. Так що це таке діло. Всі, звісно, проти цього. От правительство залежить, ну. Так що є от ринок. Наразі ціни на паливо на автозаправках Ужгорода коливаються з різницею від 2 до 5-7 гривень. Середній показник по видам пального такий: 95-й – 52 гривні за літр, дизель – 53 гривні, газ – 27. Якщо проаналізувати сьогоднішній стан, то ми бачимо, що ціни на пальне піднімаються. Якщо так взяти аналіз останній місяць, це порядка гривня 70, гривня 50, ціни на пальне піднімаються. Це і 95-й бензин, дизтопливо, і 92-й. Якщо взяти порівняно з 2023 роком, то це підняття порядка 8 гривень, 7 гривень. В деяких випадках і до 9 гривень. Тому тенденція до підняття цін є, і в першу чергу це диктує ринок. Збільшується вартість барелю нафти, якщо було там десь порядка 80 доларів за барель, зараз десь 88. Василь Цап каже, під час дії воєнного стану державне регулювання ринку нафтопродуктів відсутнє. Проте антимонопольний комітет має тримати його під контролем, моніторити основних трейдерів. Якщо взяти місто Ужгород, то я вважаю, що це вплине і відповідно на послуги по транспортному перевезенню, це і пасажирські перевезення стосуються, тому що всі розуміємо, що вартість проїзду значно збільшиться і є вже відповідні звернення від підприємств перевізників щодо підняття цін на квиток. І відповідно всі ціни десь кожний виробник забиває в собівартість своєї продукції, частку логістики і перевезення, і це безумовно відобразиться на вартість самої продукції. Щодо прогнозів Васильця, переконаний, усе залежатиме від світового ринку, тенденцій на ринку нафтопродуктів та від поведінки і добросовісної конкуренції основних нафтотрейдерів та постачальників, які диктують ціни на паливо в Україні. Паливо ми завозимо з Європи, здебільшого це Словаччина та Польща. Ціни напряму залежать від світових котирувань та курсу валют. За останні пару днів котирування трохи знижуються і курс валют також, але враховуючи світову напругу, ринок дуже нестабільний, в будь-який момент може статись будь-що, тобто важко спрогнозувати. В другій половині цього року очікуємо подорожчання на паливо у зв'язку з підвищенням акцизу, що за собою веде збільшення ціни в роздріб. Наразі акциз на бензин в першому півріччі становить 213,5 євро, а подорожчання в другому півріччі прогнозується на 242 євро. Це за 1000 літрів. Дизельне пальне наразі 139,5 євро, а очікується 177 євро за 1000 літрів. Мова про урядовий законопроєкт про збільшення акцизних податків на нафтопродукти. Якщо Верховна Рада його підтримає, з липня ціни на пальне на АЗС можуть знову поповзти вгору. Експерти економічної правди переконані, цитуємо, в умовах величезного дефіциту державного бюджету та зростання потреб у фінансуванні оборони країни цей документ депутати неодмінно ухвалять.